Нелегка децентралізація територіальним громадам в Україні тепер не грошей бракує, а спеціалістів і саме управлінців. Нинішні голови часто не вміють керувати, а це розлючує людей. Така ситуація склалася в одній з ОТГ Миколаївщини, що об'єднує 7 сіл. Там не змогли ефективно освоїти бюджет у 52 мільйони гривень. Як наслідок, не реставровані будинки культури, холодні школи і нелатані дороги. Більше того, керівник громади вдається до тиску. І після від'їзду нашої знімальної групи звільнила людей, які жалі. Так виглядає дорога, на ямковий ремонт якої витратили 200 тисяч гривень. Цей шлях веде до 5 селищ на Миколаївщині. Гроші використали, глибокі вибої не лишились. Приїхав трактор МТЗ, дві лопати, що-то там ляпнули. Ні грошей, ні дороги, нічого. Акт виконаних робіт – все красиво. В акті все прекрасно, 8 тисяч гривень – підвоз працівників, 80 тисяч на матеріал. Но, собственно говоря, где он? Шевченківська територіальна громада об'єднує 7 сіл. Тут живе 12 тисяч людей. Торік бюджет громади становив 52 мільйони гривень. Ще 5 мільйонів додала держава на розвиток. Селяни зраділи. Тут нарешті відремонтують дороги. Проїли ті гроші, розтринькали отак, я не знаю, куди їх діли, а ми остались з оцими ямами. Вулиця Лазурна у Шевченковому не дочекалася капітального ремонту, хоча проект пройшов експертизу і гроші на роботи були. Сільський голова подала заяву на початок робіт тільки у грудні. Коли стало зрозуміло, що за місяць 1,5 мільйона гривень не освоїти, гроші розділили серед шкіл. Там знаходяться ферми молочні, молоковози не їдуть, тому що нема дороги. Так само і маршрутка. Маршрутка розвернулася там. І туди вони їхати не хочуть. Щоб дорогу не розбили фури, селяни власним коштом встановили шлагбаум. Та це не єдине місце, де вкрай потрібен ремонт. Кожен раз збираємо столи, виставляємо стільці. Тут ми проводимо наші заходи. У селищі Полігон концерти відбуваються у фойє. У глядацькій залі обвалилися софіти. Півсотні артистів різного віку проводять репетиції не у холодному будинку культури, а у дитсадку та школі. На отримання закладу торік сільрада виділила 560 гривень. Місце, де селяни збираються для вишивання та літературних читань, голова об'єднаної громади вирішила не ремонтувати. Була виготовлена технічна документація на капітальний ремонт будинку культури, яка була передана Шевченківською громадою. Але, на жаль, ми не знаємо її. Я не знаю судьбу цього проєкту. Куди витрачають гроші, які мали йти на розвиток громади, голова не говорить. Лиш зачитала свій звіт, як дорого утримувати школи і скільки памперсів купили для літніх людей. Мешканцям віддалених сіл громади заявили, на покращення немає грошей. Хоча наприкінці року у скарбниці об'єднаної громади залишилося 15 мільйонів гривень. Кожен житель своєї вулиці бачить своє питання зі свого боку. Якщо кожен житель громади буде приходити і казати мені «роби те, роби те, роби те», ми ж ніколи не дійдемо якоїсь згоди. Децентралізація вимагає кваліфікованих управлінців, яких немає, бідкається голова об'єднаної територіальної громади. До речі, після візиту фактів вона звільнила завідувачку будинку культури селища Полігон. Олена Горячева, Даниїл Сліж, Факти, ICTV.